Усім привіт! На зв'язку Ветеран Хаб» і новий подкаст «Світи». У ньому воїни та їхні кохані люди говорять про війну і стосунки. Це діалог про службу, очікування, розлуку і воз'єднання, і, звісно, про кохання. І щоб розпочати цю близьку розмову, ми створили карткову гру, питання якої допоможуть поділитися своїми почуттями у парі. А поки ви дивитеся та слухаєте цей подкаст, команда Ветеран Хуб дбає про те, аби незабаром у неї могли зіграти і ви. Підписуйтеся на наш ютуб канал і слухайте нас на подкаст платформах. Ставте цьому відео вподобання і реакції. Діліться своїми враженнями у коментарях. Так світи побачать більше людей. Ну, давай добре. Я я почну. Це е, Іван Сорока, це мій е, чоловік а Також а, батько нашої дитини, Святославчика, і, в принципі, чоловік, яким я дуже пишаюсь, і дуже рада, ну, що я його зустріла. Владислава, моя кохана дружина, мати мого найкращого синочка, мій янголохоронець, людина, яка постійно була присутня з першого, як то кажуть, моменту мого поранення, вже після того, як я потрапив в госпіталь, завжди підтримувала і дуже. Багато через що пройшли разом, тому це найкраща, найгарніша людина у світі. Все, спасибо. Ти що плачеш? Да. Так. Все, зібралися. Що тобі сподобалось в мені під час першої зустрічі? О, Це чудове питання таке, тому що те, що я бачив на фотографіях, воно відрізнялося набагато від того, що було вже в реальному житті. Коли ми з тобою зустрілися, це просто такий сплеск був. Ейфорії, емоцій, що така красуня, така симпатична, мила, приємно спілкування, Тому сподобалось все. Це дуже добре. Ну що мені сподобалось, це те, що я побачила перед собою ну, дуже приємного чоловіка, з яким було дуже приємно спілкуватись, і було про що спілкуватись. Я не відчувала себе скованою. Мені навпаки було дуже легко про ну за те, що ми знайшли спільні теми для розмови. І взагалі зустріч була така ну лайтова, скажімо так. да, ми постійно з тобою сміялися з цього, що тільки можна Київ був майже порожній, було тоді весело. Перші місяці бойових дій під Києвом, гостомельський напрямок, чудом виходиш цілий звідти. Потім потрапляєш в лікарню з запаленням легень. І один лайк в соціальній мережі змінює наше життя з тобою. Ти поставила лайк, я поставив лайк, написала привіт. Якби напевно не написала привіт, то може б з тобою б і не спілкувалися і не було у нас такої сім'ї. 6 квітня? Так, да. ми вже переїхали ближче до Іванкова і були там під мощуном, вже на позиціях, де стояли тоді москалі. І для красу вийшло так, що було ще тоді прохолодно. і... Йшли дощі, і ми тоді дуже сильно промокли. і Я дня три, напевно, гавкав під сосною так ночами, що хлопці казали, вже, давайте його кудись завеземо, лікуватись, бо я вже навіть сидячи тоді спав. Потрапив в нові петрівці в місцеву поліклініку в якійсь кімнаті, зробили кушетки, були ліжка, і, на щастя, був зв'язок. Я ж тоді зайшов в інтернет, телеграм, знайшов чудовий бот. Де можна знайомитися з дівчатами, mm -hmm. почав віднудьі ж собі пролистувати, там, дивитися, хто ж там сидить в цьому чаті. Так лайкали, лайкали, і тут приходить повідомлення: Привіт. Привіт. Я такий: ну, привіт. Почали спілкуватися. Зв'язок тоді наш обірвався з тобою, бо ми поїхали далі на позиції. І вже тоді я через дня-чотири вийшов на зв'язок, ти там від тебе фотографії були, бо ти тоді в Черкаси з сестрою поїхала. Да, я і тебе ти просив, мені... вже, просив скидати там, краєвиди, місцевості. Да, я тобі скидаю там, озеро, качечки, кач... да, як воно гарно, Дніпро. Ну, в мене тоді бомбило, зв'язку немає. Взагалі ніякого. На дерева вилазиш, шукаєш ту зв'язок. Ну, думаю, ну все, вже спілкуватися точно з тобою не будемо. Це вже писати точно, бо з скільки днів пройшло. Потім вже mm -hmm. почав з'являтися зв'язок, там на півдня вже підключали вишки, і тоді пишу тобі: о, привіт. ти я нарешті з'явився все ж таки. Потім mm -hmm. з тобою ще спілкувалися, просто переписувались, і чуть пізніше ти кажеш, можеш набрати? Ну тоді ж почали з тобою вже спілкуватися. А по по вечорам, ну, в день ми спілкувалися, а потім вже і по вечорам, перед тим, як ти лягала спати, ми з тобою спілкувалися постійно. Так, mm -hmm. да? кожен день. Так, да, так проходили наше спілкування до того моменту, коли я вже зміг вирватися вже в Київ. Взяли каву, пішли спілкуватися, ходили по місту там, напевно, до вечора ми гуляли з тобою. Да, десь так. Так. Да, не хотілося тоді їхати додому. Потім прощалися, ти їхала додому, дала мені Резинку для волосся, так. Да. Так, що обов'язково, як повернеться, щоб повернув. Ну, на жаль, вона була втрачена місці, разом з моїм військовим квитком. Знаєш, краще, що ти повернувся, чим резинка. Так, да, я її так по всім карманам перекладував поближче, щоб точно доїхала, але, на жаль, втрачена була. Нічого. Так, да, і так ми з тобою зустрічалися, спілкувалися, гуляли до того моменту, коли я вже відправився на Донбас. Тому цей лайк, цей привіт. Твій зробив багато чого, і ми я ж зрозумів, що потрібно хапати і не відпускати. Доля да? розкажи про свій бойовий шлях. Цей шлях розпочався вже 24 лютого самого ранку, тому що були вже обстріли аеропорту Бориспіль. Я тоді прокинувся і зібрав речі, поїхав військкомат. І 24-го ми вже були в частині. Пішло розпорядження, що я потрапив у 72-гу бригаду, а 26-го вже на Гостомельському напрямку ми вже приймали участь в боях, там пробули до червня місяця під Києвом і вже потім поїхали на, на Донбас вже під Бахмут. І там вже мій бойовий шлях закінчився і розпочався новий етап вже мого життя якою була твоя реакція на мою пропозицію одружитись? Угу. Це було ще коли ми просто переписувались. Ми навіть з тобою ще не бачились. Я а... вже знав. Так, да, ти вже знав. <рес> а, Були такі жарти, що все, ти моя, я тебе нікому не віддам. Все там, поскоріше б з тобою зустрітись? А, потім, коли ми вже з тобою побачились перший раз, а, вже. Ну, Я так почала жартувати, що ну що, де там, коли там, що ти ж обіцяв, давай. Потім ми з тобою зустрілись, напевно, ще раз і два. І теж так жартома, я тобі пишу, все, так, розмір обручки 15,5». Та я тебе запитую, я вже здалеку заходив, я ти виманював інформацію, який ти розмір. Іншим разом вже їхав в Київ, я відразу заїхав додому, перевдягнувся, закинув речі, поїхав в ювелірку обирати каблучку, обрав каблучку, заїхав додому, взяв знову речі і поїхав вже до тебе і погнали двіжувати. І це тоді був місяць, як ми з тобою взагалі спілкувалися? спілкувалися. Ну, – да. Ну, З тобою швидкі реактивні. Да. А як відчувався час, коли я довго, як відчувався час, коли я довго не виходив на зв'язок, що ти робила? Це, напевно, більш до мене. Був період, напевно, перший раз, коли ти не вийшов на зв'язок, мабуть, о, день чи два? То це мене... вже в момент поранення? Як я отримав, Ні, ще ні, ні це, це ще да, в Донецькій області було. Да, в мене так почалось таке якесь, ну так хвилювання, але я заспокоїла себе тим, що все добре, не треба себе накручувати. А, якщо себе накрутити, це ще гірше буде. Потім, коли вже був момент поранення, ти не виходив на зв'язок біля тижня. Ну, Тому на, саме на цей період так було важкувато. Але все одно я себе заспокоювала, що все добре, ми зустрінемось, а, нічого такого себе відволікаю. Ну, бач, тоді не було такого, як Starlink, Тоді зв'язок був це або вилізти на дерево, або йти на найвищу точку, там, де це було дуже небезпечно. І тому ми з тобою дуже рідко і спілкувалися. І тоді вже. За пару тижнів це ж до поранення, то вже дуже така ситуація була загострена і навіть на зв'язок було вийти дуже важко. Я тобі я тоді останній раз написав рівно два роки тому, 2 серпня, десь. о Початку третього да? дня я тобі написав, що я тебе кохаю, і більше на зв'язок я не виходив. Ну знаєш, це таке повідомлення, воно ну, навпаки я не міг, мене я не міг якось. Я міг тобі більше нічого написати, тому що я хотів зайти в Телеграм, тобі написати там повідомлення. А в мене був зв'язок тільки відправити повідомлення, і то швидко і швидко. Тому що позиція обстрілювалася. Я тоді повертався до своїх. Мені потрібно було тобі хоч щось написати, і це все, що я зміг тоді надіслати, і то я не знав, чи дійде повідомлення чи ні. Тому. Ну, мене навпаки, це повідомлення, воно так якось ну, навпаки збентежило, тому що то надивилась фільмів. Останнє повідомлення. Yeah, я тебе рембо пакаю, по полю всьо. бігає, я стріляю. Ну потім ну, все одно, все буде добре. Дякую, що написав. Вийшов на зв'язок. Все, чекаємо. Ну, Хто ще потім на роботі плакав, когось з роботи відпускали, коли дізналася, що я. Отримав поранення. Я пам'ятаю цей день дуже добре. Я тоді переписувалась з твоєю мамою, і вона мені написала, що Влад, ти там сильно не хвилюйся, але Ваня у госпіталі. А ми збираємось їдемо до нього. Я в цей час була на роботі. Мене взяла така, ну як я б не сказала, що це була сильно велика паніка. У мене почались сльози трошечки, мене відпустили з роботи. Я приїхала додому, і більше від незнання того, що відбувається, на мене, скажімо, так, нахлинуло. І коли батьки твої вже до тебе приїхали, мама ж зробила фотку, відправила мені. Думаю, так, який гарний баклажан. Все буде добре, лице заживе. Ну, це вже ви бачили фото вже більш там, де мене привели до гарного вигляду. А те, що було в Дніпрі, як губа вісіла розорвана, там піршивала все, то я думаю, якби тоді ну, ту фотографію, можливості. то було б взагалі б весело. Ну. Ну потім вже так почали їсти на кожних вихідних. Помню, так і з твоїми батьками познайомилась. Ну так, да, ти вже опять ні, не опять, о 6 ранку вже чекали під під'їздом тоді. Це жесть. От так на знайомство з батьками, з усім пройшло екстремально. Про що за період війни ти не наважувався мені розказати або запитати? Та я теж не знаю. Такий вопрос інтересний. Хоч можеш ти там пока да, Так, я ж тільки хотіла, що ти поки думай. Ну, період після поранення самого то, звичайно, в голові було дуже багато запитань там, як ти себе відчуваєш ну, взагалі у ну, просторі. Лежить лише <клес> велиці, як там можна себе відчувати? бо... Але ти сам мені потім почав розказувати, Не, що, на перші, да, що на перші е, дні після е, поранення це взагалі був якийсь такий, ну е, як стадіон в голові. Ти казав? Ну а, да, тоді шавели, було всі підключення, воно все гуде. Такі відчуття, що десь на Олімпійському при повних трибунах знову на футбол прийшов, що гул стоїть повністю в голові. Mm. Ну да, тому дуже багато питань вони, скажімо так, відсілувалися. Але коли вже ну, тебе вже відпускали додому, то все одно залишались в голові такі питання. Ну що ну як як це? Так, я там не скриваю того, що я закривала очі і сама ходила по квартирі, і думаю, блін, ну це ж важко, ну капець. На реабілітації, пам'ятаю, коли супроводжуючих вчили, ну, як поводити себе і як супроводжувати, то на початку нам зав'язували очі. І ми самі е, ходили по цій місцевості, ну звичайно, у закритій місцевості, там по кімнаті. По сходам. Е, Потім, коли це нас повели на сходи, це взагалі жесть. Ти ну, берешся за цей поручень, і в тебе все одно нога так трошечки їде, їде, і тобі страшно. І зараз я дивлюсь на тебе, як ти е, літаєш по цим сходам там через одну, через дві, там через три. Думаю, як? Ну, бачиш, багато чого там запитати, розповісти, багато чого І потім вже і сам розповідав багато чого ти вже там з інших інтерв'ю, де я сам давав інтерв'ю, дізнавалася. Про те, коли як в момент поранення до мене хлопці підходили, надавали мені допомогу, коли я говорив, кому я потрібен сліпий. Але ж ну це потім все розповідалося і обговорювалося. І багато про що ми спілкувалися. Навіть про те, коли я тобі в госпіталі в Одесі говорив, що ти подумай, ти ще молода, на що тобі такі тягари взагалі. Може, забудь, що я тип, існую і не будеш там це як другою мамою постійно біля мене. Але ти ж тоді сказала, що Ого, да, давай все буде добре, справимось. <різь> ну для мене, звичайно, був ну, це такий собі сюрприз, ну, коли на інтерв'ю ти почав розповідати про той момент перші хвилини після поранення, що кому я потрібен, я думаю. Алло. А я? Тоді трішки про інше думав. Тоді взагалі якось там ну. мало що в голову приходить, там більш такі гнівні емоції були. Перші думки в мене ж були, що все закінчено, я помираю, тому що взагалі не тіло, нічого не чувствую, просто лежиш як паралізований. Все гуде в голові, гул повністю стоїть, свист, гул, і ти не можеш пошевелитися, і думаєш, ну от закінчилась війна. Трішки побігав, повоював, ну нічого, така доля, значить. Потім я зрозумів, що не все так просто, все ж таки живий, почав уже більше приходити до тями. Перевірив, що рука вісить, перевірив, що з ног прям фонтани крові б'ють. Перевірив голову свою, зрозумів, що лівого ока вже точно немає. Потім ще так хвилинку приходив до тями, зрозумів, що потрібно щось робити, бо нас йшло 10 чоловік, не зрозуміло, хтось лишився живий чи ні. Почав кликати ж на допомогу. Відразу хлопці відгукнулися, кажуть, зараз почекай, зараз ми до тебе підійдемо. Буквально десь через півхвилини, вже вони були біля мене. Накладували турнікети, теж тож їхні розмови були, що про очі, що все дуже погано. Ну і потім пощастило, що машина, яка їхала вже в сам Бахмут, я не, не знаю, з пораненими чи пуста евакуаційна. Знайшли станцію, вийшли на зв'язок, і наш медик, док Красавчик, взагалі він розвернув машину і приїхав нас забрати, тому нас швидко забрали, і я ще їхав у швидкий. Ще просив, щоб мені воду полили на шиї, бо мене дуже шия пекла обгорівша. І потім вже я втратив свідомість і два дні я був в Бахмуті в Стапунті, я цього навіть не пам'ятаю, не приходив до тями. Там мені переливали кров, і вже я прийшов до тями 5 серпня, вже коли їхали в Дніпро. Я е, знала таку загальну картину, а, тому що ну, звичайно, ми як приїхали з Вовою у Вінницю, а, то, звичайно, перше ж питання: ну, як, як це відбулось? Ну, там все розповідай. Ти так ну, загалом вже розповів і тоді вже... важко було розповідає, ну, да. Тоді лепа не працювала повністю. І тому вже більше як. Ну, Потім вже і на інтерв'ю, і там на реабілітаціях то вже так все більше більше, більше було нової інформації. Але щоб саме отак ми з тобою сіли, я тобі кажу: ну, розповідайся, як було від А до Я. Ну, Такого не було, вже все воно так більш було по деталям, по, по інтерв'ю і по твоїм розмовам з хлопцями. Та я тобі ще тоді писав що перед події на Донбас, я тобі говорив, що ну, буде чудо, якщо я повернусь живим. Да. Я тоді багато з ким ну, попрощався, тоді ще приїжджав. Я розумів, що Донбас це дорога один кінець. Донбасу повертаються особливо піхота, це або вже 200, або дуже важкі 300. Туди вийти без ушкоджень, це не знаю. Це потрібно дуже мати такого янгола-охоронця за плечима. Бо там дуже всім складно. В принципі, так, да, я пам'ятаю, ще перед. Великдне, ти мені писав, що а, поїду. Ну, я як поїду на Донбас, а, це буде моя а, остання поїздка, чи щось таке, типу бойова поїздка, щось типу, такого. Я говорю, яка остання поїздка? Я говорю, ну огомонись. Ну, якщо остання, то все, значить їдеш додому, все, я говорю, давай. Ну, звичайно, я ж там не скажу тобі, що блін, як так, все, там, ну, капець, там, що будемо робити? Ну, кому воно треба. Біжи, хавайся, тікай. Да. Ну, навпаки, потрібно було якось підбадьорити, що все буде добре. Ми там з тобою ще зустрінемось, у нас дуже великі плани, ну там куди, що сталося. Значить, комусь потрібен. Комусь. Багато кому якою була ваша перша зустріч після поранення? Ця перша зу зустріч була Коли? Вінниці. Да, у Вінниці. Це через пару днів після того, як ми з тобою спілкувалися. Так. Да. Ти тоді з Вовою приїхала ми. Перший да. раз тоді побачились. В реанімацію до тебе прийшли. Ми тоді з тобою довго сиділи? Декілька годин? Ну Так, да, я взагалі ну. Думав, що як ти відреагуєш на це, на поранення, на все, я взагалі не розумів, як ти будеш це вести, чи взагалі зможеш підійти, чи тобі не стане страшно, але ти справилась, ти відразу до мене підійшла, там за руку взялися. І пам'ятаю, ти така: ні, я тебе цілувати не буду, ти тут трішки Мазь, да. мазь опечений. Да. Кажу, ну добре, давай хоч руку потримаю. Да, Покормила ще, пам'ятаю тоді там, Сирочки оці, в глазурі. Але ж тоді лафа була, з ложечки кормили, сирочки давали. Це зараз самому потрібно їсти, а тоді було. Ой, ото, да, За чим сумуєш більше всього, да? Ну, так. <реш> Чай принесли, з ложечки напоїли, там, М -м -м, сирочок. Трубочки. Кюрешка. Ні, да? трубочку я не міг а, тоді ще брати. А, трубочки потім почалися, да. Мені ще важко було. Що змінилося у наших стосунках після поранення? М-да, що змінилось? Що... Тепер ти, як мій навігатор, мої очі? Ну, такий собі навігат. Ну, нічого, які є. Багато чого сам поки не можу зробити, тому потрібна завжди твоя допомога. Ти ж бачиш, що у мене все, як то кажуть, все навчання пішло по новій. Зав'язати шнурочки без зору, одягтися в правий-лівий, вибрати собі одяг, який ти хочеш там, не брудний, а чистий, не домашній, а ти, в якому ти виходиш там в місто, приготувати щось собі, там, каву, чай. І це вже, як то кажуть, це. Навички нові, тому що якщо я раніше ти це все робив там, елементарно, машинально, ти все це знав, як це робиться, ти бачив, як це робиться. А тут тобі потрібно на помацьки, на дотик все зробити, там, відрізати, насипати, помити. Тому зараз, як то кажуть, це по новій навчено. Навіть є такі моменти, коли ну, я от з тобою спілкуюсь, ти починаєш щось робити. в мене реально таке відчуття, що ти бачиш. Ну тому що це як в тебе або машинально виходить, або вже на такому великому досвіді. Це більше машинально в тому плані, що я вже бачив це. Я знаю, як це робиться. Я там зір втратив, а ну вже пізніше, коли я вже багато чого робив. А після того ти знаєш, як воно робиться, що потрібно робити. Ти навіть там, коли береш, ти розумієш, як потрібно все брати. Не потрібно там по всьому столу так щупати. Ну да тому навички, як то кажуть, нові, цікаві, веселі. Потрібно відрізняти там воду від чогось, там від миючого засобу. З моєї сторони набуті навички це ті, що мені потрібно тобі більше все пояснювати. Тобто я не можу взяти там фотку. Сказати тобі, о, дивись, там було ну, тето-тето. -те мені потрібно тобі розказати там, то стоїть там, -то, з, такі, ну, з такими емоціями відбувається, там, наприклад, така картина. То в мене вже це більше як нормально, я думаю, виходить. А, я дуже стараюсь. А, загалом по орієнтуванню з тобою, а, це. Uh -huh. Коли плутаємо ліво справа? Це, ну, це буває. Але загалом це дякую усім тренерам, хто працював на реабілітаціях, тому що ну, дуже багато чого навчили, але знову ж таки, ще є до чого вчитися до ідеалу. Тому що так буває, підведу там, як в якійсь установі до стільця, все, ось, сідай. ось стул, сідай. Куди сідай? Ну, де? З якої сторони. А воно ж ви і потрібно ж все стримувати в собі, буває. Так, <гум> да, я це розумію, я дуже стараюсь, як можу. <гум> Деякі результати здобуваються розбитою головою. <гум> Чи є щось, що збуджем, подобається тобі в мені у повсякденні? Спілкування з тобою, твої дотики, твої обійми. Ну це ж елементарні речі, в принципі, але коли ти не бачиш, вони набирають нового сенсу. І... Раніше, якщо ти там, наприклад, не ти, а я там очима спостерігав, там, дивився на тебе, яка ти гарна, то тепер, щоб подивитись, потрібно тебе повністю потрогати, і це дає певні результати, і воно більш приємно. Мені дуже подобаються твої пісні і танці вдома. Ну, це дуже дав позитивні моменти, з якими мені подобається спостерігати. Там навіть якщо я можу бути повернута до тебе спиною, а ти там можеш ну, там щось. Ну так, да, я постійно тобі щось показую, розмовляю, розповідаю, а ти там зосереджена на своїй роботі там, на телевізорі чи на сину. Я стараюсь повернутися і я, я роз... бачу, я що ти там щось робиш. Я тебе перемовляю, показую, жести, все. Там, мені весело Ні, мені я подобається. Ні, Я розумію, що ти там щось робиш. Да. Тому да, я відволікаюся і дивлюсь на тебе. Да. Ще подобається ситуація, це вже вночі, коли лягаємо спати, вимикаємо світло, і я тобі там щось танцюю, розповідаю, махаю, ти кажеш, ну я вибачаюся, я цього не бачу, тому що темно. Ну я бачу там, якщо луна там світить, і я бачу там щось, якісь чорні взмахи руками. То розумію. Але все одно це дуже круто. У який момент ти найбільше потребував моєї підтримки? Та, напевно, перші дні, вже після поранення, вже як я був вдома. Було дуже важко самому спочатку, поки звикнеш до всього, де що знаходиться, де що стоїть, куди тобі йти, що потрібно брати. І моральна підтримка потрібна була. Тому, напевно, ці перші дні вже після повернення з госпіталя, тому що в госпіталі тоді постійно ти приїжджала і була твоя підтримка. Я скажу, що твоя підтримка мені потрібна була. На час вагітності, бо це жесть. Пінгінчик. Воно важко, все не так, все не то, і то не так. Тому, Спати незручно. І їсти хочу, і не хочу, і пити хочу, і не хочу. Ну тому плакати і... хочу і не хочу. Тому да, я дуже рада, що ти був весь час зі мною. Навіть їздив зі мною у жіночу консультацію на УЗІВ. Також були моменти. Я розумію, що тобі це було важко, і мені це було важко, я поки висидиш? Я думаю, це і було важче. <гум> мені це так було вже, знаєш. Просто витримати постійно зміну настрою, а так. <гум> <гум> ну, нічого, справились. І з якими труднощами чи перешкодами ти стикаєшся щодня під час відновлення? Місто. Соціум. <смі> напевно, самі, самі такі найбільші труднощі в нашому житті це реально гуляти по місту з тобою, тому що тобі потрібно дивитися на свою дорогу за коляскою з малим, і плюс ще я йду, якому потрібно говорити, куди що, де яма, куди там гілка влетить в око чи не летить. І напевно ті люди, які постійно дивляться, чуть голову не звертають. То ж, це такі іде, що з ним сталося. Це найбільші такі трудності. Ну, воно доступність. Так, да, воно більше саме вибільшує, коли ну, ти йдеш, і там ну, загалом це старші люди. Ну, малишня також за нормально так заліпає на мене. Ну там то такий момент, бо їм все цікаво, вони навпаки все роздивлюються. Що Вони термінатор. такого ніколи не бачили. Ну. Хоча з кожним роком спостереження моє, що йде все в позитивну сторону. Ми коли спочатку їздили на реабілітації, там взагалі було для людей це ноу-хау, відкритий рот, дивиться, що це таке, хто це там іде, що сталося. А зараз вже більш люди стали толерантними, такі. Навіть підійдуть, там, не хапають тебе за руку, там, запитають вам допомогти, і ви когось чекаєте, ви кудись іти, збираєтесь іти, може вас провести. Кажу, ні, дякую, все, там, все чудово. Кажуть, ну, все гарного дня і пішли. А раніше, я думаю, було набагато гірше всім. І з кожним роком, в принципі, люди вчаться. і Дуже багато проєктів запускається, які вчать людей нормально себе вести з іншими. тому, як то кажуть, не стоїмо на місці, наче все йде поки до покращення. Як змінились наші сексуальні стосунки після повернення? Це, Мама, стало, не це стало цікавіше. Тому що я ж кажу, це те ж саме, що ти візуально цього не бачиш, тобі потрібно все на помацьці, все на дотик. І стало набагато цікавіше. Ну, з моєї сторони, я б не сказала, що сильно щось змінилося, якщо чесно, типу. все норма. Ну так, не було такого, що там. Такі все до діла доходить, я такі йду до ліжка і пішов в іншу сторону. Такого хоч не було. Ну, тим паче, у нас є доказ, тому що все добре і успішно, тому що у нас вже після мого поранення втрати зору вже син з'явився тоді. Так що все чудово. Так і да. Чи змінило поранення щось у твоїх поглядах на життя чи наші стосунки? Та в поглядах на життя, звісно, все змінило. І навіть до поранення, ще як тільки повномасштабка розпочалася, перші місяці я дуже тоді лежав в окопі були обстріли сильні. І я постійно думав, що ну як так я пішов на війну. Я єдиний син в сім'ї, в мене немає ні брата, ні сестри, немає сім'ї, і отак от загину і за що, і просто не залишивши сліду після себе. Тому я дуже хотів, щоб в мене з'явилася сім'я, були діти. І я думаю, після цього я постійно про це думав і до цього йшов. І доля, така штука, яка, як то кажуть, звела нас. Дала надії на світле майбутнє, що все буде добре, навіть такі складні часи, і що ми зможемо пройти через це все, і буде все у нас добре. Ну, якщо брати саме після поранення, то я б теж не сказала, що щось змінилось, так як ми з тобою багато говорили про майбутнє ще, коли ти був у Київській області, коли ми з тобою по телефону спілкувалися, дуже. Ну, кожен день по вечорам ми з тобою так роздумували щодо майбутнього, щодо нашої сім'ї. Тому після поранення в мене не було а, сумнівів а, щодо майбутнього, як воно буде. В мене було таке: блін, люди живуть, що ми не зможемо. Будемо разом, буде сім'я, і все буде добре. Ну і тим паче, ми ще не все зробили, що планували, тому ще дуже багато чого попереду якою була твоя перша думка, коли ти дізнався, що в тебе буде дитина? Ну я чекав цього вже давно, в принципі. І ми над цим працювали. Потім ти Перше збирав... вересня. Да, 1 вересня. Ще за скільки ну, у нас розпис був 5-го, uh -huh. ще до весілля. За день до дівішника, мальчишника. Ну, да. Ти збираєшся на роботу, каже, зроблю я, напевно, тест, бо щось, щось не те. Uh -huh. І я такий скажу. «Давай, давай, Ти виходиш, ну все, вітаю. Я такий оу. Я поїхала тоді на роботу. А, така, ну, в шоці, бо це повністю перевернуло ну, взагалі все, що тільки можна було. Всі плани на весілля, хто хотів там відгуляти, а тут уже ну, пити не да. можна. Ну, нічого. А, я тоді зателефонувала сестрі, пам'ятаю. А, бо по телефону можна було, і зателефонувала а, кумі, бо мамі хотіла, ну щоб саме це було як візуально. А ти пристав як мені, ти сказала нікого, поки не говори. Потім самі скажемо, Ти поїхала на роботу. Я цілий день сижу дома <світ> з таким. З обличчям, яке постійно посміхається, я щасливий, мені радісно, і нікому не можна сказати. І ходиш це по квартирі туди-сюди, то покурив, то пішов, поїв, то пішов полежав, то пішов покурив, а це і ждеш, похід, і з роботи повернешся, щоб потім вже поїхати Так, да, І всім. ми в цей день збирались до твоїх батьків якраз. То я в цей день пішла, що зробила УЗІ, щоб точно було підтвердження. Мені ж видали цю як ну, фотку. Ми спочатку пішли до моєї мами, і сестра моя перед цим каже: Ти візьми мене на гучномовець, я теж хочу це чути. Я ж підходжу з гучномовцем, з сестрою, ти стоїш, я ж беру блокноти. В мене в блокноті була ця фотка. Я кажу, мамі, ну відкривай, дивись, що там. А відкриває така. Да, я пам'ятаю. Що це? Кто що це, що це таке це? Це взагалі? Що, це, що ти мені дала? <ріць> <ріць> І я кажу: ну я освітаю, бабуся. В <ріць> <Як>? смислі. <гас> <Боже! Боже! ріць> Потім ми поїхали до твоїх батьків, це <ріць> <Все тоже. ріць> було дуже весело. Ти ж такий, типу так, все, батьки збираємось, треба обговорити. Там дуже важливий момент щодо весілля. Підготовка <говорити> до весілля. Так, <говорити> да, так. По плану, що в нас там столи, там їжа, транспорт, потім коляска, коляска памперси. Твої батьки такі? що, Ну, ну куди? Ти кажеш: ну вітаю, ви будете бабуся і дідусь. <говорити> Тато твій сразу. Дома. Коли ти вперше задумався про дітей? Теж кажу: напевно, з того періоду, вже перші бойові дії, там перший місяць, десь перші числа березня були жорсткі обстріли. Я тоді в окопі лежав і постійно такий собі думку: це ж ну, як так? Ну, 25 років на той момент пішов. Немає ні дітей, нікого, там батьки одні. Ні, потрібно, потрібно щось цим буде робити як комога швидше. Або хоча б повернутися живим, бо взагалі спочатку ще до повномасштабки, ж про дітей, про сім'ю до 30 років взагалі не думав. Це для мене так було. Я ж надивився тоді на братів сестер до Юриних, які там вже в стосунках, які вже діти там по 8-10 років. Як в них все кажу, ні-ні-ні, дякую. Сімейного життя кажу, я не хочу. Але все ж таки я розумію, що сім'я це найголовніше, що може бути. Це кращі емоції, щастя, радість, особливо в народження дітей, виховування дітей разом. Тому, я думаю, ми з тобою ще на другий заход Ні. Чому? Ні-ні. Доцю, та ти що? Боже дай від першого разу сіти. <світ> ну, не зараз ж почекай, зараз, поки ще малий. Ну тут все дуже жорстко і важко. З характером, таким, який взяв син від мене і від дружини, то це там взагалі от, точно в рік дракона народився, це чи той дракон. А щось зробити взагалі нереально. Це або ми вдвох на кухні, хтось по черзі тримає, хтось один щось робить, або всі разом просто нічого не робимо. З малим граємось, бо він не заспокоїться, буде кричати, буде вирадувати. А так, останнє, як ми то з тобою млинці тоді Мі. жарили, я кабачка натер, почистив, помив, засолив, влада його викрутила, посмажила, поки я з малим. Ну так якось. Що встигаємо, ти можемо робити, бо те, що потрібно робити довше, нам просто не дає часу на це. Починає кричати, вирадувати, і потрібно його постійно носити на руках, тримати. Він просто не лежить так. Його вистачає десь буквально на 5 хвилин, а решту часу потрібно з ним ходити по кімнатах носити, щоб він роздивлявся. Тому дуже дякуємо, що є бабусі з дідусями, які можуть там на себе взяти святика, поки ми, там, наприклад, поїмо одночасно. Та -да. да, бо щось зробити разом це просто нереально. Це потрібно, щоб хтось один там постійно дивився, бо вже почав перевертатися, тим паче. Угу, да. І на руках його носи, і все йому показує, все йому цікаво, все йому треба. Ну, зараз вже трошки простіше, коли він там вже голову тримає, і вже можна потримати його на руках нормально в сидячому положенні. Тож спочатку було важко. Я взагалі в руки не брав, мені було дуже страшно, він маленький. Думаю, зараз щось там зашкоджу, там пальчики, як у мене, не знаю, там пів нігтя. тонюсінькі, взагалі дуже важко було навіть доторкнутися. А зараз вже найпростіше вже там Владислава пішла щось робити. Він лежав у кроватці з іграшками, там грався, грався, вже починає плакати. Я його вже з кроватки взяв на руки вже з ним сижу. Розважаю його вже набагато простіше. Ні, я пам'ятаю, ми почали з тобою про це розмовляти. в мене було таке якось, ну, побоювання. І що ти хочеш від мене, які діти? Да. ну, У мене такий шок. Думаю, Господи, які діти. Я себе там почуваю на 18 років. Це як ну, дитина у дитини, ну, куди. Потім вже, а, коли. Я була впевнена вже в наших стосунках, вже ми з тобою готувалися до весілля, вже і після поранення це все було. А, ну, Ми з тобою якось знову почали розмовляти про дітей. І тоді я зрозуміла, що. Ладно, давай. А, да. давай. Та ні, я зрозуміла, що а, так, можливо, вже час прийшов, вже ну, якби і вік такий адекватний. Який старий? Нормально. Вже пенсія. Ну, я вже свою пенсію дочекався, тому мені простіше. <плі> тому я думаю, що ну, пора, скажімо так. Ну так, да, я довго ходив в НИВ, кажу, ну що, ну давай, ну, ну вже не ну, може. Ні. Та ні, ні, ще ні. рано, давай чуть-чуть mm -mm. пізніше, там, ще mm -mm. рік почекаємо там. Ну мені тоді ще поки важко було там після всього реабілітації, відновлення, поки все. Позаживало, позросталося, що хоч ходити, сам зміг нормально, то. Ну так, да, тоді взагалі була перша реабілітація то куди там? Ну, Потім, вже да, вже простіше було, вже сам себе повністю вже забезпечував усім, чим там ти на роботі. Я собі там каву, чай поїсти, щось можу зробити, тому вже було простіше і можна вже було розуміти, що можна лишити мене одного і можна вже заводити там дітей. Да. Який період в наших стосунках був для тебе найскладнішим? Та напевно, також це все після поранення, коли ми вже разом з тобою жили, дуже важко було пояснити тобі те, що як це бачу я і що хочу я. І це тобі потрібно було пояснити, щоб ти зрозуміла з мого, з мого боку, як це повинно бути. І дуже важко і навіть зараз буває, і пояснити, як я щось бачу, як мені щось потрібно. Зробити, і я це не можу зробити, прошу у тебе, і те щось не виходить. Я буваю там, починаю гніватися або щось такого. Гніватись в себе. Так, да, ну, не проявляю таких емоцій. Це саме таке важче, коли тобі потрібно пояснити іншій людині, як тобі потрібно допомогти правильно, і людина не розуміє, як це робити. І це таке, напевно, більше в наших. Стосунку всьому, тому що решта ми більш-менш ну, справлялися. Ну, в принципі, з моєї сторони, я можу сказати, відзеркалено, що коли я тобі ну, повинна пояснити, що треба зробити, а з моїм ще вмінням пояснювати, коли в голові там, куча цих слів, і це треба все змістити в купу і тобі пояснити ну, як незрячому, як це повинно бути поетапно. Думаю, так, видихаємо. Зато Це... веселіше. Та взагалі мені не потрібно було дуже багато часу для того, щоб зрозуміти, що відбувається, які можуть бути наслідки цього, що там, ну, звичайно, я більше жила як на позитиві, що зір повернеться, все буде добре, там все позаживає. Ну і будемо жити, ну, як і всі, скажемо так. Потім, коли вже виписали з госпіталя, і ти розумієш, що все поки так і залишається до певного періоду, до певного часу, тобі потрібно правильно пояснити, правильно провести, правильно подати, правильно пояснити, де що знаходиться. То в принципі так, це ну, було так трошечки важкувато, але я розумію, що ну, тобі це було набагато складніше з орієнтуванням у просторі на самому початку з уявленням в голові де що знаходиться. А по факту, там, наприклад, воно знаходилось взагалі в іншій там, стороні ці різні предмети. Та дома воно набагато простіше, ти коли там місцеві. Такій обстановці вже знаєш, де що знаходиться, ти вдома взагалі не паришся. Ти навіть швидше я буваю, чим ти можеш щось знайти, коли потрібно щось принести, подати. Ну, в принципі. А так уже, ну, саме склад... самі складнощі, це, напевно, на вулиці, коли потрібно щось пояснити, там ці тротуари, бордюри, ями, Дерева. Вілях, Кусти. І, так. З цим дуже важко. Я постійно буваю в такому. В сварливому стані, коли мені там щось забуде сказати, я спотикаюся, або десь там тростина застріє, або опять гілляка в голову десь прилетить. Ну да, я йду, там щось на щось задивилась, така, о, ма, там щось, Ваня йде, там в кустах якісь. Може, всю паутину зібрав уже головою. А я ж хочу дочасно тобі пояснити, що я бачу тобі, і в цей же час подивитись, тобі треба сказати, подивитися. що ти йдеш. люди роблять там на округі. Так? Да. Яка машина проїхала, хто буде. І там буває, сидить. що я реально, що я ну, пропускаю цей момент, що, блін, обережно там над головою дерева. Я думаю, так. Або ми дивимося на щось і пояснюємо, або ми дивимося на дорогу і пояснюємо дорогу. Тому якось у нас більше дорога, вона така. Не, не те, щоб мовчазна, а більше вона така на Но фокусі. В тебе можливо, але я постійно під нос собі йду, там якісь матюки жену постійно на так. цю дорогу. Ну, так що не без цього, на жаль. Розкажи про свої мрії. Перша мрія це така напевно найбільша. Це щоб все ж таки зробили якісь ноу-хау технології, щоб допомогло, хоча б якось частково повернути зір, щоб побачити нарешті сина, якого я й не бачив. Тебе, хоч то я бачив, ну може простіше там деяких там друзів, знаєш, бачиш. А з новими людьми ти знайомишся, багато спілкуєшся, багато вже років спілкуєшся, Ти їх не бачиш. Хочеться хоча б якось побачити хто ху. І сху. Ну і друга така, наша, це з тобою мрія. Це все ж таки поїхати в Італію на відпочинок. Да і третя, ну, напевно, не така менш важлива, як і решта, а найбільш така важлива це все ж таки скоріша перемога. бо Хочеться вже мирного життя і щоб менше вже наших людей гинуло, бо і так не дуже то й багатсько нас лишилося. І жити собі спокійно, вже, як то кажуть, насолоджуватися життям. Ну так, да, зазвичай те, що зараз воно так вже входить в нашу з тобою рутину, там кожен ранок поїли. Так, давай буду тобі читати новини, що там сталося. да Звичайно, вже хочеться того, щоб ці новини вони вже були позитивні. На нашу сторону і. і... Що, що країна відбудовується, вже все добре. Да. Так ми ще не сиділи на інтерв'ю, не спілкувалися, не записували. То да. просто там на питання відповідали, там задавали питання, і там один відповідає, інший відповідає тут. Спілкуєшся, розмовляєш. Ну, загалом, так, що в нас не було саме таких офіційних розмов. Ну, Тому... Те, що ми з тобою вдома спілкуємось, — Ну, то це одне. Там ми не задаємо один одному такі питання, цікаві. Да? Але прикольно. Прикольно. Мені сподобалось. Да. Дякуємо нашим героям за щирість, відвертість та готовність поділитися власним досвідом. Дякуємо і вам за те, що були з нами та слухали цей подкаст. Підписуйтеся на наш youtube канал, слухайте нас на подкаст-платформах, ставте цьому відео вподобання і реакції та діліться своїми враженнями у коментарях, аби світи побачили більше людей.